Вівторок, 14 січня. В ефірі «Деталі», в студії Євген Коптів. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. Чоловік згорів у центрі Дніпра. Сталося це на площі Героїв Майдану біля Ковзанки. Свідки кажуть, без хатьки вживали спиртне, як раптом один з них спалахнув. Його товариш навіть не спромігся загасити полум'я. Не надав допомоги і невідомий дніпрянин, який виклав відео в соцмережі. Зараз його шукає поліція і з'ясовує обставини справи. Безхатько помер в кареті швидкої внаслідок несумісних з життям опіків. Діях осіб, які не надали чоловікові допомогу, бачачи, що він знаходиться у небезпечному для життя стані, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 136 Кримінального кодексу України. За цією статтею передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 5 років. Встановлюємо всі обставини вказаної події, а також будемо відпрацьовувати відеокамери, спостереження. Ще одна людина загинула від вогню у Кривому Розі на вулиці Едуарда Фукса. В покинутому будинку спалахнуло сміття. Усередині вогнеборці виявили тіло, яке дуже обгоріло. Навіть стать поки що не визначили. Наразі тіло направлено в СМЕД для встановлення причини смерті. Можливо, людина грілася і якесь багаття розвела дуже близько від того місця, де вона відпочивала. І ймовірно, що ця людина без постійного місця мешкання. У тому ж Покровському районі на вулиці Таврійській загорівся одноповерховий будинок. Усередині був чоловік. Він зміг самотужки вибратися з дому. Його забрали до лікарні із отруєнням чадним газом. У Покрові автівка злетіла в повітря. Усе сталося в гаражі. Там вибухнула газова установка. Полум'я охопило легковик і перекинулося на будівлю. Постраждав власник машини. Із опіками чоловіка забрали до центральної міської лікарні. Відмінити проїзд по 8 гривень у маршрутках Дніпра. Цього вимагають громадські активісти. І саме у ці хвилини в суді розглядають позов. Там працює наша Олена Кузьменко. Олено, чи є вже рішення суду? Привіт, Женю. Ми зараз у апеляційному адміністративному суді. Тут розглядають справу щодо здорожчання проїзду у маршрутках Дніпра. Засідання вже закінчилося, воно тривало всього 10 хвилин. Судді пішли на перерву, аби детальніше ознайомитися з матеріалами справи. Активісти вимагають признати здорожчання проїзду незаконним і зазначають, що вже є рішення суду першої інстанції, який визнав, що проїзд 8 гривень прийняли з порушеннями. Громадська організація, яка подала позов, зазначає, що вартість проїзду у маршрутках повинна бути різною, тобто на коротших маршрутах меншою, а на довших більшою, а не скрізь однаковою, як це прийняли з 3 січня. Засідання перенесли на 30 січня. Ми будемо слідкувати за темою. Женю, тобі слово. Дякую, це була Олена Кузьменко із апеляційного суду. Там розглядали справу щодо ціни на проїзд у маршрутках Дніпра. Міський голова Борис Філатов відсторонив від виконання обов'язків двох чиновників. Свого заступника Олександра Шикуленка та керівника управління освіти Оксану Сологуб. Усе через інформацію Служби безпеки України щодо привласнення 25 мільйонів гривень бюджетних коштів. У Службі безпеки заявили, що у тендерах на ремонти шкіл та дитячих садочків брали участь і перемогли підконтрольні фірми. Щоправда, повідомлення про підозру нікому не вручили. Перевірка зафіксувала, що під час виконання договорів підрядники виконали роботи не в повному обсязі із завищенням їх вартості. Вони також використовували матеріали сумнівної якості. Зекономлені кошти учасники оборудки виводили у тінь. Загалом зловмисники привласнили 25 мільйонів гривень бюджетних коштів. СБУ вчера заявила устами своей пресс-службы, что чиновники мэрии Днепра присвоили 25 миллионов. При этом стыдливо забыв сказать, что ни одному сотруднику мэрии до сих пор не вручено ни одного подозрения и проверяются подрядчики. До окончательного разбирательства по этому делу я отстраняю от должности своего профильного зама по гуманитарному блоку Александра Шикуленко. Также я предлагаю покинуть должность начальника управления образования госпоже Сологуб.
У Дніпрі з'явилися камери відеоспостереження із тривожними кнопками. З їхньою допомогою можна оперативно викликати поліцію на місце надзвичайної ситуації. Такі встановили на лівому березі міста, зокрема біля 134-ї школи по вулиці Шолохова. Поки що вони працюють у тестовому режимі. Тут дуже інтенсивне рухання машин і грузових, особливо. Бували всякі тут інциденти. Школа, діти бігають, особливо в тепле час. Пускай побільше ставлять, щоб ми нічого не боялися. Щоб сознательність вироблювала у нас. З них роблять хвойні ванни, віддають для їжі тваринам та опалюють будівлі. Після новорічних свят дніпряни позбавляються живих ялинок у будь-який спосіб. Зазвичай починають виносити їх після святкування Старого Нового року. Куди подіти свою вже не зелену красуню, дізнавалася Наталія Пономаренко. Після новогодніх праздників ми знімаємо ігрушки і розбираємо йолку. Щороку Ганна купляє живу ялинку та після новорічних свят не викидає її на смітник. Каже, в господарстві завжди знадобиться. Після Нового року, щоб не вибрасувати ялку, ми великі стволи спалюємо в печі, а маленькі віточки ми розрізаємо на маленькі кусочки і розбрасуємо в огород і в палісадник для удобрення і від вредних насекомих. А ось Тетяна живе у багатоповерхівці без власного саду та городу. Проте жінка розповідає, все ж знайшла спосіб, щоб і деревце даремно не викидати, і здоров'я покращити. Наша сім'я використовує віточки, ёлочки, її іголочки. Да, ми обрізаємо ножницями і хранимо вдома, використовуємо для ванн, вот, успокоїтельних, розслабляючих, вот, хвойних ванн. Ну, звісно ж, ми знаємо, що у нас немає алергії на сосну. Те, що залишається від ялинки, Тетяна виносить на подвір'я до спеціального пункту прийому. Усього по Дніпру працюють 63 таких майданчики. Вони розташовані в усіх районах міста. У міськраді кажуть, цього року переробляти ялинки та сосни на тріску будуть два подрібнювачі. Вони виїжджатимуть на місце за необхідності. Надалі залишки деревини роздадуть по комунальним підприємствам. Сировина для опалювання приміщень. Як правило, це адміністративні будівлі. Для деяких видів рослин вона є захистом для випаровування зайвої вологи. Ця сировина є вітамінною підкормкою для деяких видів копитних. Для косуль, для оленів, для коней, ще деяких, для кіз у тому числі. Проте не всі зоопарки та притулки беруть хвою. Зоологи кажуть, незважаючи на вітаміни, вона може нашкодити здоров'ю тварини. На тих ялочках і соснах, які побували в домах людей, можуть оказатися частини ігрушок, дождиків, які можуть попасти в пищеварительну систему животного і нанести непоправимий вред. А от зіронці та стрілочці ласощі, схоже, сподобалися. Пробуємо. За кордоном після новорічних свят ялинкам також знайшли застосування. У Швеції їх спалюють в котельних і отримують теплову енергію. У Норвегії та Данії ялинки відправляють на меблеві фабрики, в Австралії перероблюють на паливні брикети. А в Німеччині зі стовбурів виготовляють дерев'яні кухонні ножі. У США ялинки здають у центри переробки деревини, щоб зробити папір або наповнювач для котячого туалету. Також дерева використовують при виробництві ліків проти грипу. Наталія Пономаренко, Віталій Правдюк та Євген Дрозд. Деталі. Озимі культури без зими. Морозу та снігу на Дніпропетровщині поки не буде, кажуть синоптики. Проте аграрії заспокоюють, така погода корисна для сільського господарства. Цього року в області засіяли озимими понад 600 тисяч гектарів. Це пшениця, жито, ячмень та ріпак. Якщо і весна буде теплою, аграрії очікують на рекордну кількість врожаю. Враховуючи те, що озима продовжує вегетацію, навіть пізні посіви і посіви, які не взійшли осінню, вони взійшли на сьогоднішній день. Якесь короткочасне зниження температури, воно вже негативного такого впливу не буде матиме. А у нас це всі новини у випуску. Наступної 18:30. Більше інформації на сайті 34.ua. На все добре.